в тій хаті було гетто. А ви де жили? А я, ми жили, значить, ми так пішли, батько пішов на вулицю Жовтівську, тоді Жовтівська називалася, напроти церкви Васильян. І що до Кам'янці питається, де тут є, що, бо гетто. А вас виселяли чи в зв'язку з гетто? Як? Виселяли нас. Один раз тато, ще не було закритих гетто. Ще можна було прийти і забрати собі якісь речі. Тато приходить і каже, Боже, ти мій, що та дитина бідна, кому винна? Так тато каже, в тій кімнаті і в кухні, бо то я то потім перепланіровку зробила. То була кімната і кухня, там було три кімнати і кухні. А потім, як я вже розділяла ту квартиру, то я вже перепланіровку зробила. І тут мешкав такий жит, який мав два сини і одну дочку. Дуже порядні люди були. Вони англювали, мали з курами такий прилавок, знаєте, що вони курами торгували. Ну і цей каже, я сьогодні йду щось під нашою сітою, хтось лежить. Я нахилився, Боже, тато голодом. Прийшов німець до хати, подивився, кому? Вивів її на вулицю і застрілитися. Без нічого, без якого. А тих жидів, я кажу, я, ви знаєте, мала співчуття до них. Нехай то буде хто хоче, як до людини, ви знаєте. До живої людини, хто б він не був. Це людина є. Я не знаю, як він на це задивляється, але я, наприклад, є така, що Лори, відкрита платформа. Трамвайна, відкрита платформа, тягне, трамвай тягне, а там відкрита платформа, повна людей, хто сидить, хто стоїть, хто з дітьми на руках, і туди на лисниці, під ту, знаєте, гору піскову, там вже були викопані траншеї, і це, і ставали вони в ряд, і вони так їх щікли. Хто впав живий ще, хто впав напівмертвий, хто впав вже мертвий. Я не знаю, і вони так потім завертали все піском. І там, знаєте, що земля ходила?